коренных и 37 тысяч долларов. Да, да, 12-го года. 12-го года? Да, но мы были... Памятка из истории продается? Ну, мы были там рядышком соседний будинок, рядышком за тем, что аварийный. Ну, рядом, тоже трещина, с кем мы сами были. Там 35 тысяч долларов хотят за там, где трещины. Ну, так хотят. Город, місто Миколаїв, Заводський район. В общем, дивилися вже в п'ятницю тут наш дільний 800 тисяч, фактично на 10 тисяч доларів дешевше будинок. Ну, маленькі комутки все, ну, вони подивилися тут, хотять той, що коштує 1 050 000. Ну, якось так, не за ціни, в місті тут вам дешевше. Я особисто їздив до 30 тисяч доларів будинки. Може купити десь один ближче сюди до... Я кажу, що Терновку об'їздили і Кореніка, і тут в Миколаєві, і в 13-та лінія, і в Широка Балка. До 30 тисяч доларів будинки знаходяться фактично, ну, в такому поганому стані. Я не кажу, що там ремонт був. Тобто це реальна ціна, так? Ну так, реальна ціна, я, звісно, в шоці від цього, ну, таке воно є. То зараз два... Скільки ви вибачаєте наше Герасимен, скільки ви передбачили? Остаточно було після низкого 4 800 000, резервний фонд. Це остаток? Остаток. 11 100 повинен бути. Та ні, я кажу, скільки ви передбачали, чи ще ви не опрацьовували? Ми підготували повністю весь пакет документів, треба нам ці наші включити вже в рішення. Тобто ці наші займається Сергій Анатолійович? Так, точно. Давайте опрацьовуйте це питання. На сьогоднішній день, якщо ми погоджуємося на 1 050 000, то і продавець йде на те, що він за свої кошти і несе там ріелторські, там оформлення свої кошти, ціна 1 050 000. А в багатоквартирному не хотіли? А там інвалід, дитина одна, і їм, як би, перший поверх, ну, треба, ну, як би, плюс кімнати. Давайте, питання ми з контролю знімаємо, давайте ще тиждень попрацюйте, і ще раз поінформуйте на апаратній нараді, через тиждень, на якої ви стадії. Якщо треба, давайте зберемо окремо якусь нараду з цього приводу, і порадимось, як це виходить цього поверху.